Вітаю вас на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Останній вечір з гарячою водою. Вже з 18 травня у місті буде припинено подачу гарячої води. Таку інформацію сьогодні оприлюднили Рівнетеплоенерго. Володимир Хомко, коментуючи цю ситуацію, пояснив, що попередньо було заплановано ряд ремонтних робіт тепломереж, починаючи з 1 червня, а відповідно і відключення гарячої води. Проте через збитки теплопостачальників, що спричинені стрімким здорожчанням газу, приймати холодний душ рівняни будуть вже завтра вранці. Прийнято рішення з 1 травня підняти ціну на газ, ви чули? А ціну на послуги теплопостачальних підприємств по всій Україні підняли з 1 липня. Ми сподівалися, що достукнемося до Кабінету міністрів і нам в процесі, ми подавали воду, що в процесі нам якусь різницю ведуть. Чим покривати ту різницю? Вчора позвонив Садовому, позвонив Надалу в Тернопіль, і там така ситуація, як у нас. Львів вже припинив, Тернопіль вчора припинив. Немає, ніхто не скаже, чим покрити різницю, тому що, по-перше, хто буде платити за ту гарячу воду по тих цінах? Я сам не уявляю. Я думаю, що більшість людей схоче поставити бойлери, бо це освітня ціна. А по-друге, чим же закрити? У нас вилазять збитки по теплопостачальному підприємству 23 мільйона гривень. Нічим не покритих. Написав лист прем'єр-міністру, будемо чекати відповіді. Тому ми просто перенесли ремонтний, мали ремонтувати з першого числа, хотіли, щоб діти пішли на канікули. Перенесли, почнемо зараз ремонтувати. Або до 1 липня нам встановлять нову ціну, або скажуть, яку різницю, як погашати. Міський голова і надалі матиме право обрати собі заступників і пропонувати на затвердження депутатам Рівнеради персональний склад міськвиконкому. За такі правки до нового регламенту голосували сьогодні депутати на позачерговому засіданні сесії. Проте остаточний документ, який регулюватиме роботу апарату та депутатського корпусу, не прийняли досі. Чому? Дізнаєтесь з наступного сюжету. Над новим регламентом знову ретельно працюють депутати. На позачерговому засіданні міські обранці по пунктах розглядають документ, який стане основним регулятором роботи Ради. До всіх положень, таких 56, ставляться скрупульозно. Для міського голови принципово було питання обрання собі заступників. Очільник хотів зберегти це право за собою, а не за Радою. І більшість депутатів таки підтримали його бажання. Моє рішення було абсолютно адекватне, логічне і прагматичне. Є теорія управління. Якщо я вам завтра дам людей, які вам не підпорядковані, ви їм керувати не зможете. Це абсолютно очевидно. Тому для того, щоб мені зберегти вертикаль, не мені, не Хомку, а міському голові, бо я не останній тут міський голова, не перший, не останній. Тому заступники вношу пропозиції, якщо вони одіозні чи чимось не влаштовують депутатів, можуть не підтримати. Але ніхто інший мені не може нав'язати заступництво, це принципово. Очільник також матиме право пропонувати на затвердження Радою персональний склад міськвиконкому. А от пропозицію затверджувати членів Рівненського міськвиконкому списком, а не голосуванням, за кожну кандидатуру окремо депутати таки не підтримали. Побачите, що це буде проблема їхня. Бо вони, я вже знаю це, зараз домовляться до 8-11 чоловік, перших три проголосують, вони ці проголосують, а коли до їх не приголосують, я ж це знаю вже, це так в Верховній Раді, в обласній, в міській. Тому, коли виносимо пакетом, немає можливості обманути фракцію у фракції. І це просто легше затверджується. Нагадаємо, депутати голосували лише за правки до головного документу. В цілому його ще досі не прийняли. Та попри це, громадські активісти вже оцінюють деякі положення регламенту доволі схвально. Наприклад, ротація голів постійних комісій. Якщо це положення діятиме, то очільники депутатських комісій будуть змінюватися щороку, а не один раз за каденцію. В законі не передбачена ротація голів постійних комісій, але була пропозиція від нас, щоб це було. Тоді зібралися представники фракції, її викинули, але сьогодні за пропозицією також буде цікавим питання, до якого ще не дійшли, це візування проєктів рішень. Проблема є така, що в нас деякі рішення можуть рік пробути в Раді. Ми передбачили, що є 30 днів, протягом цього часу мають всі представники, всі інстанції, які відповідальні за це, поставити свої візи. Новий регламент нормуватиме також роботу тимчасових контрольних комісій, які зазвичай у Раді створюють задля вирішення складних ситуацій у місті. Раніше, коли була визначалася тимчасова контрольна комісія, якщо є якась складна ситуація, в неї не був обмежений строк. І виходить, що люди забували, наприклад, є проблема, там затоплення, там завалилося щось і створили тимчасову контрольну комісію. Ніби воно питання було актуальне, але з часом всі забули про це.
комісія не звітувалася і нікому нічого не відомо, який ж результат. Таким чином можна навіть актуальне питання, як можна так сказати, поховати. Тобто тут чітко вже прописано, що комісія обирається на 3 місяці і через 3 місяці вона має звітуватися або на інший термін, який визначить міська рада. Нагадаємо, над розробкою регламенту група із депутатів, активістів та експертів працювала протягом 4 місяців. І нині ця робота триває вже в сесійних стінах. Рівне досі залишається одним з небагатьох міст, де ще не затвердили цей документ. Із 56 положень депутати розглянули майже половину і перенесли роботу на наступне засідання сесії, що відбудеться в понеділок, 23 травня. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин. Значне перевиконання бюджету та несподівана знахідка у Рівному. Про це і не тільки говорили під час засідання Рівненського міськвиконкому. Власне, куди планують витратити зайві гроші міського бюджету, дивіться далі у сюжеті. І засідання міськвиконкому. Традиційно розпочалось воно із питання бюджету. Зокрема, фахівці зазначили, найсуттєвішими джерелами доходів за перший квартал цього року були податок на доходи фізичних осіб, акцизний та єдиний податки і плата за землю. Міський голова Рівного Володимир Хомко розповідає, такого значного перевиконання бюджету ще ніколи не було. За ці кошти у Рівному хочуть будувати об'єкти соціальної сфери, асфальтувати дороги, утеплювати будинки та купувати тролейбуси. Зараз коригуємо проєкт будівництва нового управління соціального захисту, який буде на Даргоманова, там біля поліклініки незавершене будівництво є. Третє, зараз сказав, відновити проєкт по школі «Престиж». Також не планували, але раз з'явились гроші, будемо його добудовувати. Ну і стадіон. Ймовірно, що певна сума коштів піде і на проведення розкопок у Рівному. Начальник управління культури і туризму Тарас Максименко розповідає, шукали палац Любомирських, а ймовірно, натрапили на замок Марії Несвицької, оскільки знахідки датуються 16-17 століттям, а не 19-м, як думали раніше. У нас є зараз об'єкт археології вже біля стадіон. Тобто є фундамент стрічковий, чітко проглядається, двохметровий, завширшки, з проваллям, можливо, підвалом. Тобто фактично у нас є що досліджувати і продовжувати реалізацію програми «Дослідимо у Рівному замок-палац». Тарас Максименко сподівається, що ця знахідка у найближчому майбутньому може стати візитівкою нашого міста і привабити більше туристів. Та поки у Рівному тривають підготовчі роботи до повномасштабних розкопок, в обласному центрі розпочинається сезонна торгівля, яка набирає хаотичних обертів. На вулицях міста з'являється все більша кількість бочок із квасом. До того ж, неконтрольовано збільшується кількість кавових машин. І це питання владу міста починає хвилювати. По квасу, по пиву не стикаємося, по кавових машинах ще півроку назад не стикалися, зараз їх з'являється все більше і стикаємося, тому будемо якимось чином регулювати. Не хотілося б губити цей бізнес, там основні молоді хлопці, але якщо буде зовсім заважати людям, будемо добивати, щоб ставили друге місце. Традиційно жваву дискусію під час засідання міськвиконкому викликало питання режиму роботи певних закладів у Рівному. Власники розважальних закладів просили продовжити їхню роботу до 11-ї години, деякі і до 2-ї години ночі. Дозвіл отримали 9 закладів міста, втім, лише на півроку. Окрім того, рівненські випускники отримали офіційний дозвіл гуляти до ранку. Дозволити суб'єктам господарювання, які мають замовлення на обслуговування випускних вечорів, учнів загальноосвітніх навчальних закладів в ніч на 28 на 29 травня 2016 року, продовжити режим роботи закладів ресторанного господарства, крім вбудованих в житлові будинки приміщень, до 6-ї години без реалізації та розпивання алкогольних напоїв. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. З Рівненщини до війська відправились майже 100 призовників. Так, на збірному пункті Рівненського обласного військового комісаріату відбулися урочисті проводи. Рівненщина у рамках призовної кампанії «Весна-2016» має направити до війська понад 500 призовників, які поповнять лави Збройних сил України, Національної гвардії, Військово-морських сил та Державної прикордонної служби. Як запевняють у прес-службі командування, призовники не будуть задіяні в зоні проведення. Що робити з безпритульними собаками міста? Сьогодні рішення даної проблеми намагались знайти волонтери під час прес-конференції. Загалом зоозахисники переконані, що за 2 роки вирішити питання з безпритульними тваринами можна. Яким саме чином, дивіться далі у сюжеті.
Рівненські зоозахисники б'ють на сполох, адже у місті так і не вирішено питання з безпритульними собаками. Наприклад, стерилізація допомогла б контролювати популяцію безпритульних тварин. Проте, як зазначають фахівці, через брак місця у центрі стерилізації вони не можуть прооперувати всіх тварин вчасно. Проблема є в перетримці. Тобто ми зараз можемо стерилізувати більше, в нас переповнені вольєри. Тобто фактично в нас дуже нагальна проблема в тому, що нам треба розбудовувати і добудовувати кількість вольєрів. Ми не думали, що 3 роки ми так і будемо якби користуватися цими 14 вольєрами, які в нас були. Фахівці кажуть, проблема у тому, що казначейство вчасно не перераховує потрібні кошти. Всім відома ситуація в країні щодо фінансування будь-яких робіт, які йдуть з міського бюджету, тому що ці кошти всі фінансуються через єдиний казначейський рахунок. Уже. От, для прикладу, в 2012 році було передбачено на будівництво стерилізаційного центру 295 тисяч, да? Змогли використати всього-навсього 1329 гривень, тобто зробити проєкт. В свою чергу зоозахисники вимагають від влади негайного вирішення проблеми безпритульних тварин. Зокрема, вони пропонують правильно налагодити систему відлову собак, провести глобальну їх стерилізацію, точний підрахунок та інше. Терміново започатковувати програму адопції, так називається, прилаштування тварин в сім'ях. Ми маємо зрозуміти, чому у нас такий малесенький показник, 92 тварини за 4 роки. І основне – це збудувати притулок для чотирилапих. На сьогоднішній день паралельно з центром стерилізації зараз ведуться якби роботи з розбудови самого притулку. На сьогоднішній день це питання курує управління капітального будівництва міста. Передбачено на цей рік кошти порядка 500 000 гривень, 499 тисяч. Із цих коштів зараз вже виготовлений проект. Проект пройшов експертизу. На сьогоднішній день, я думаю, УКБ за найближчий час, там 2-3 неділі, вони оголосять конкурс на виконавця послуг і приступять якби до другого етапу будівництва притулку. Коли буде збудований притулок, побачимо згодом. Але зоозахисники запевняють, що за 2 роки можна навести лад з безпритульними тваринами, якщо працювати злагоджено. Любов Данча, Роман Мельничук, випуск новин. На Рівненщині вперше відбувся веломарафон «Рівно-100». Цей спортивний захід є частиною всеукраїнського проєкту марафонів, їх загальна довжина – 100 кілометрів, в якому також взяли участь представники Одеси, Львова, Хмельницького, Вінниці, Херсона, Києва. Колона Рівненської сотки їхала за маршрутом від Майдану Просвіти до села Вересневе. Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Мужності та оптимізму вам. Побачимось.